Отже, далі поговоримо про справи міжнародні, зокрема про те, які перспективи законопроєкту про допомогу військову не тільки Україні, адже бачимо, що все-таки все зупиняється і не просувається, хоча з іншого боку законопроєкт уже готовий і, ймовірно, його таки можуть і проголосувати. Політолог-міжнародник Олег Лісний з нами на зв'язку. Пане Олеже, вітаю вас. Доброго ранку. Давайте почнімо якраз з Сполучених Штатів, власне. Чи бачите якісь просування? Бо ми вже, по суті, спостерігаємо за цією історією з виділенням коштів для України впродовж останніх щонайменше 2 місяців. І об'єднали все, що тільки можна, з допомогою нам і допомогою Ізраїлю, і питання, що найважливіше, кордону з Мексикою теж прив'язали. І от тепер крутяться довкола цього. Республіканці зупиняють цей процес. Є якісь перспективи? Щось прояснюється? Як на мене, ця процедура нагадує танок, в якому 2 кроки вперед, обов'язково 1 крок назад. І це підтверджують слова президента Сполучених Штатів, який теж незадоволений позицією своїх опонентів, тому що коли виходять на якийсь вже більш-менш осяжний момент, який вже можна голосувати, який вже досягнутий в результаті непростих перемовин, з'являються нові водні і починається все заново. Республіканці спочатку все об'єднали, те, що тішило наше експертне середовище, не тільки наше, тому що вважалося тоді, що це найприйнятніший варіант, коли все об'єднано і все залежить одне від одного, тому проблеми серйозні, їх вирішить буде легше з ужмом. Тепер ми бачимо, що відокремлюється питання, а тепер ми бачимо, що і допомога Ізраїлю відокремлюється від допомоги Україні. Те, що нас пов'язували, те, що теж вважали плюсом, що ізраїльське лобі дуже потужне в Сполучених Штатах, тому ми, скажімо так, підемо тандемом або тріо, тому що там ще Тайвань є. Зараз перспектива, знову ж, примарна стає, тому що чим далі, тим ми бачимо, ну, скоріше за все, що це вже політичні ігри, які затягнуться набагато і надовше, тому що республіканці обстоюють, і трампісти в першу чергу обстоюють інтереси Трампа, який не хоче дати жодному позитиву статися щодо дій Байдена. Тому я вважаю, що зараз дуже важко робити якісь прогнози, тому що ми не так глибоко занурені в внутрішньополітичні нюанси, а вони, судячи з усього, досить серйозні. Власне, побачимо, я так розумію, що цей тиждень може стати ключовим, але згадуючи останні 2 місяці, ми чи не кожен тиждень хотіли бачити ключовим у цій історії. Поки що не зовсім. Знову ж таки, повертаючись до Сполучених Штатів, маємо заяву радника з нацбезпеки президента США, пана Салівана, який каже, що питання звільнення Валерія Залужного – це внутрішнє питання України, і вони не будуть якимось чином робити якихось позитивних чи негативних заяв, будуть стояти осторонь. Як загалом ви характеризуєте реакцію Сполучених Штатів на офіційному рівні на ті новини, які ми маємо впродовж останніх днів? До речі, джерела «Української правди» кажуть про те, що звільнення Валерія Залужного в штабі буде не єдиним. Ну, дивіться, по-перше, Штати себе ведуть так, як і мають вести, тому що у нас улюбленці чи любителі, скажу так, конспірології завжди вважають, що Україна має дивитися, як вони називають, на Вашингтонський обком, що він скаже, що він зробить. Але Сполучені Штати не хочуть втручатися в внутрішні справи України. Але те, що вони за ними слідкують, це однозначно, тому що будь-яка дипустанова доповідає в центр, скажімо так, те, що відбувається в державі. Зрозуміло, що вони слідкують, зрозуміло, що вони мають якусь свою думку, але я не бачу, що в цьому питанні вони нав'язували щось нашій владі. Зрозуміло з цим. До інших новин перейдімо. Тут у нас новини є від президента Туреччини. Реджеп Таїп Ердоган каже, що він хоче зустрічатися з Путіним, обговорити новий механізм експорту українського зерна через Чорне море. І ця зустріч, ймовірно, відбудеться 12 лютого. У мене одне питання. А президента Туреччини хтось просив з України про це? Його хтось просив зустрічатися з Путіним і обговорити українське зерно?
Ніхто не просив, тому що Ердогану не дає спокою та ситуація, що без них і без ООН у нас непогано виходить транспортувати збіжжя. І я не готовий сказати по цифрам, але у нас досить серйозно зріс обіг зерна, скажімо так, і він десь, вже кажуть експерти, наближається десь до тих, які були раніше. Зрозуміло, що перекрити повністю не вийде, але ми це змогли зробити без посередників і з'ясувалося, що це ефективно. Зрозуміло, що для президента Туреччини економічна складова має дуже важливий момент, але йому дуже важливо і виступити знову в чергове на геополітичному рівні, як той, хто створює шляхи для поліпшення або зниження ескалації. Він, я впевнений, його ж ніхто знову ж таки не просить, але я думаю, що він обов'язково буде з Путіним говорити про те, як нас втягнути в перемир'я або в якесь призупинення бойових дій. Тому що йому це вигідно з політичної точки зору. У них там чергові вибори мерів великих міст, тому йому треба продавати якісь успіхи. Але ми його не просили, ми чітко йдемо за своєю формулою миру, які чітко прописані всі пункти, і ми тільки пропонуємо до цієї формули або приєднуватися, або повністю, або там частково, але ми нікому не делегували ніяких переговорчих моментів, як по зерновій, скажімо так, коридору, так і по перемовинам стосовно будь-яких спілкувань нас з Росією. В нашому сприйнятті Туреччина виглядає якомусь таким позитивною країною. Мабуть, це оці історія з Байрактарами накладає свій відбиток. Але я читав вчора аналітику Євгенії Габер, яка дуже добре знається на Туреччині, одна з найкращих експерток в Україні, саме по цій країні. І вона каже про те, що по суті тема війни, взагалі, як така в Туреччині, Росії проти України, вона не звучить. Є якась негласна, певна заборона її згадувати, і зрештою вона навіть не згадується контекстом війни Росії проти України, а згадується як значної частини суспільства і політики. Оце щось там американці начудили. Десь воно так виглядає? Так, я з нею повністю згоден. Дуже серйозна аналітика, і тут важко посперечатися з кожною літерою. Я теж мав певне спілкування з представниками Туреччини. Так, у них в усьому винна Америка. По великому рахунку, і це у них дуже давно, і це їх об'єднує з Росією. До речі, якщо по цій аналітиці, то в мене таке враження склалося, що Туреччина – це така собі Росія. З такими ж підходами до свободи слова, з такими ж підходами до Америки, тому що постійно у них, вибачте за вираз, якщо не спитаєш, у них пінтоси во всьому винувати. Да? І в під'їздах гадять черговий американський президент. Тому, по великому рахунку, це наш союзник, але ні, навіть не союзник, це той, хто нам допомагає, за наш рахунок отримує політичні зиски і економічні. Тому що, якщо згадати зерно, то пам'ятаєте, як вони бойко торгували тим зерном, яке викрадене було в Україні. І їх не обходило наступне, що це зерно густо полите українською кров'ю. Тому Ердоган – це політична тварина, яка намагається отримувати з усього зиск. І Путін для нього – це теж засіб продемонструвати себе як потужного геополітичного гравця всередині держави. Ну, я не знаю, Туреччина для мене дуже далека країна, я більше туди. По Румунії я не сильно орієнтуюся, що там відбувається в них, але точно їх демократію дуже важко, натяжко назвати. Мабуть, це такі суб'єктивні висновки з тих матеріалів, які є. Але воно якось прикро, знаєте, коли нас використовують таким нахабним, я б сказав, навіть чином. Тому що я так розумію, що цей візит відбуватиметься очний. Путін все-таки припреться в саму Туреччину 12 лютого. Хоча там, мені здається, точилися розмови минулого року про приїзд Путіна і не можу згадати, був він там в Туреччині чи не був.
Ну, йому треба, тому що в нього вибори. Йому ж треба показувати, що він в бункері не тільки в бункері сидить, але й переміщається в просторі. І для Росії Туреччина це найвигідніше місце насправді, тому що це і член НАТО, і потужна країна. Це ж не те, що там Північна Корея якась або ще щось. Тому він це може продати всередину держави теж як електоральний плюс, і він це обов'язково зробить. Добре, йдемо до інших новин. Обираю країну, про яку поговорити. Давайте перейдемо до Європейського Союзу, зрештою. Європарламент сподівається завершити формальні переговори з Радою ЄС щодо створення українського фонду в обсязі 50 мільярдів євро в багаторічному бюджетуванні ЄС. Там все складно дуже описано. Це, власне, те, що погодили. Вдалося якимось чином там уламати Угорщину чи Орбана. Там інше питання, які вигоди він отримав. Можемо сказати, видихнути, сказати, що допомога оця на 50 мільярдів Україні таки буде. Все гаразд? Так, ну нам вже не може так не вести скрізь. Ми ж не повинні постійно дивитися, куди далину, і дивитися, хто ще нам чогось не дасть, або буде використовувати нас як важель в тій чи іншій політичній грі. Так, це однозначно позитив. Це позитив, до речі, я своїми європейськими колегами спілкуюся, це не лише тільки про успіх України. Як на мене, це про успіх Євросоюзу, який на тактичному рівні показав свою єдність. Тому що це дуже був серйозний виклик із-за пана Орбана, тому що його фактор – це про розгойдування ситуації всередині Євросоюзу. На тактичному рівні вони знайшли на нього право, але треба знайти обов'язково на стратегічному рівні. Тому що Орбан, він уже гойдає цей човен дуже давно і не лише в українському питанні. Він і в НАТО мудряється гойдати, і в ЄС гойдати. І тому треба знайти рішення, яке зробить таку поведінку для інших неприйнятною і неможливою. Тому що Орбан, він, скажімо так, може розбестити інших членів Євросоюзу, які побачать і скажуть, а що так можна було, чому ми не шантажуємо. Тому це дуже серйозний момент і виклик для Євросоюзу. Для нас це постійний виклик, тому що Орбан буде український момент використовувати постійно, і ми повинні до цього теж бути готові. Ми маємо зробити так, щоб він приїхав до нас. Він дуже не хоче їхати, але ми маємо попрацювати, щоб він приїхав, і це буде теж нашою дипломатичною перемогою. Тому що, наскільки я знаю, він зараз впирається ногами і руками, йому цей візит поперек горла стоїть, але він має статися для того, щоб доламати його. Євросоюз надламав його, коли вивів на каву, але не зламав. І тому треба, щоб ми це робили разом з нашими партнерами, тому що цей фактор дуже важливий як для них, так і для нас. Я маю на увазі фактор Орбана. Я зрозумів з цим. Польща. Є заява президента їхнього про те, що Україні нібито не вдасться деокупувати Крим. Я, знаєте, коли йде заява від Анджея Дуди, я вже звик робити наступне. Відкривати в оригіналі і слухати, що він сказав. Тому що трішки були проблеми у наших журналістів з перекладом слів попередніх. Його, пригадуєте, він на Генасамблеї ООН сказав про те, що Україна нагадує потопельника. Ну, почнемо з того, що йшлося не про потопельника, а людину, яка тоне. В польській мові це два різних значення. Той, хто втонув, і той, хто в процесі. І, відповідно, це на цьому і базувалася його заява. Допомога тому, хто в скрутній ситуації. В цьому випадку я передивився цю заяву з перекладом «все добре». Він мав на увазі те, що він мав. Посол України у Польщі Василь Зварич виступив заявою щодо цієї заяви, сказав, що деокупація Криму буде неодмінною. На вашу думку, що мав на увазі президент Польщі? Необережність в словах, ми щось не знаємо, глибокий задум? Ну, важко сказати, тому що це неприйнятна конструкція, яку він сказав, і в польській, і в українській мові це однозначно неприйнятно розкидатися територіями, тим більше, що сказати про те, що Росія там була більше, Крим більше російський, ніж український, це просто незнання історії. І більше нічого тут в цій ситуації. Не знаю, з чим він зараз грає, тому що по великому рахунку він завжди нас підтримував на всіх рівнях і в плані вступу нашого в Євросоюз і в НАТО. Тому це, знаєте, це гірше, ніж якась така ситуація неприйнятна. Це, як на мене, це велика помилка. Побачимо, власне. Можливо, буде якесь спростування від самого президента або роз'яснення, що він мав на увазі.
Є цікава новина з Латвії. Міністерство закордонних справ звернулося і запропонувало перевірити зв'язки співробітників керівних структур провідних латвійських компаній з Росією чи Білорусією або з іншими країнами, які підтримують агресію проти України. Ми знаємо, що Балтика, вона взагалі, Балтія, точніше, вона взагалі йде на передовій у цих кроках, поступах, виявленню російських агентів, провадження якихось нових методів. Ми можемо сказати, що це такий певний сигнал всьому Європейському Союзу, що треба взятися за компанії, які працюють з москалями, треба якось перекривати ці потоки, які все одно є там, через Казахстан, через ту ж Туреччину, там теж нормально все йде на Росію. Так, країни Балтії, вони є флагманом в боротьбі з взагалі і шпигунством всередині своїх держав. І з російським фактором, вони, до речі, як на мене, вони не міндальнічають, вони роблять так, як треба, і це як потрібно для безпеки держави. Тому це дуже серйозні кроки. В економічному сенсі вони теж показують Євросоюзу, що годі заробляти на крові. Тому що давайте будемо називати це не обхід санкцій, а заробляння на крові українців, європейської нації, яка боронить європейські цінності і європейські кордони на хвилинку. Тому що зараз вже не видається фігурою мови, що Україна захищає собою Європу. Вже тепер це все усвідомили. І та ж Німеччина в першу чергу. Тому на часі дуже серйозні додаткові пакети санкцій, вторинні, чи якось воно так називається, 13-й пакет будуть готувати. Я думаю, що туди теж треба включити саме вторинні санкції, які будуть, щоб вони були жорсткі, або навіть і жорстокі до тих, хто обходить. Проте я чую невтішливі моменти, тому що в Євросоюзі лунають такі мотиви про те, що вже куди ж вже далі закручувати гайки, вже нікуди, ми вже майже все використали, доходимо до якоїсь стелі. Ну, до стелі ще дуже далеко, поки Росатом є, до стелі плигать і плигать. А тоді б, як на мене, доцільніше було б в цьому пакеті зосередитися саме на обході санкцій. Подивимося, що там буде. Скоріше за все, того, що я кажу, в повному обсязі і дуже ефективного механізму не буде задіяно навіть в 13-му пакеті. Ну, будемо бачити, я так розумію, що вони все-таки хотіли би, принаймні, керівництво Євроради, Європейського Союзу, Єврокомісії запровадити ці санкції до 24 лютого, якийсь новий пакет, але не знаю, наскільки їм це вийде зараз в цих умовах. В Німеччина там теж цікаво розгортається подія. Думаю, ви спостерігали останнім місяцем, коли на вихідних величезні юрби протестувальників збиралися там по сотні тисяч проти розгулу таких неонацистської ідеології, можна навіть сказати, ультраправої, точніше, ідеології в Німеччині. Йдеться про партію «Альтернатива для Німеччини». І оці тисячі, сотні тисяч людей виходили на вулиці, аби сказати, що стоп, щось у нашій країні, мабуть, іде не так, треба з цим щось робити. І власне міністерка внутрішніх справ Німеччини Ненсі Фезер чи Фезер хоче уважніше придивитися до зв'язків ультраправої партії з Росією. Є розгортання подій якимось чином зараз в Німеччині з цим? Є по всій Європі, до речі. Це не німецький фактор, це російський фактор, тому що ні для кого не таємниця, що ліві і праві в багатьох європейських державах, вони дуже потужно фінансуються російськими спецслужбами і російським там умовно бізнесом. Ну, яка різниця? Все одно це спецслужби. Тому вже приглядатися досить. Треба діяти, тому що ще трошки і може розвернутися більш потужний тиск на владу, на народ. І такі, знаєте, складні часи люди в більшості своїй звертають чомусь увагу на тих, хто пропонує прості рішення. І саме такі праві сили, ліві сили, вони якраз і пропонують дуже прості рішення. Мігрантів витурить, війну припинить і так далі. Такі дуже прості рішення, примітивні, але вони заходять. Тому, по великому рахунку, треба дуже, а є механізми, з'ясувати, як фінансується, звідки фінансується. Свобода слова – це дуже круто, але теж треба розуміти, що соціальні мережі від Сполучених Штатів до Берліна, вони насичені російськими ботами в тому числі. І вони дуже гарно педалюють теми, які важко пов'язати з Росією, але вони знаходяться
знаходять те, що збурює суспільство, і вкидають туди гроші, і вкидають гроші в політичні сили, які будуть педалювати ці проблеми. Тому, ну, я ще раз повторюсь, досить приглядатися, треба вже випалювати це напалмом, цей російський фактор із будь-якої європейської політики і політичних сил. Тим не менше, Німеччина, принаймні на наступний рік, виглядає для України стабільним партнером. Що я маю на увазі? Там ухвалили державний бюджет, прогнозовано, де передбачили військову допомогу Україні на понад 7,5 мільярдів євро. Тобто ми можемо сказати про те, що в принципі в Німеччині все йде планово з підтримкою України, так як вони люблять. Принаймні такий стереотип є, що німці дуже там планові, скрупульозні і все інше. Ну, це скрупульозність нам на користь, і німці, то про росіян кажуть, що вони довго запрягають, але швидко їдуть, але в цьому випадку це про німців, і ці тенденції мене тішать. Зрозуміло, є нюанси, знову ж про ті ракети, Тауреси, знову ж можна говорити, але я думаю, це теж питання часу, тому що є дуже потужна еволюція в перегляді ставлення до війни і в сприйнятті війни, як війни в Європі. І відповідальність Німеччини за те, що відбувається в Європі. Тому німецька позиція мене тішить, тим більше вони, якщо не помиляю, Шольц буде зустрічатися з президентом Сполучених Штатів, і там теж будуть обговорювати українське питання. Тому поки що це, а й тим більше, що якщо не помиляюсь, на Мюнхенській конференції планують підписати безпекову угоду, таку, як ми підписали з Британією. Тому німецький кейс мене тішить. Принаймні прогнозованість в діях їхніх може бути, скажімо так, сподіваємося. Так. З німцями ситуація добре. Італія. Я от пригадуєте цей передвиборний період в Італії, коли ми всі тут сиділи, обговорювали, що от ледь не там якісь партії з ознаками фашизму прийдуть до влади в Італії, там припиниться допомога Україні, пам'ятаю ці розмови в студії, і рік по тому фактично я таких сиджу і думаю, боже, як ми помилялися, тому що зараз пані Мелоні, яка є чільницею уряду Італії, виглядає, я не знаю, там ще більш про українською, ніж ті політики, які до того виглядали проукраїнськими, там, польських, маю на увазі, чи ще когось. І от що ми маємо зараз? Ми маємо зараз ситуацію, коли, по суті, Італія стала ключовою країною, зокрема, в лобіюванні українських інтересів. Зокрема, на тих 50 мільярдів від Європейського Союзу. Є, правда, один нюанс. Шарль Мішель опублікував фото, де сиділи там представники Італії, Німеччини, декількох країн довкола Орбана. Видно, щось йому там втирали, даруйте за таку лексику. І ви знаєте, інші країни трошки образилися, що все-таки на фото зібрались не всі, і буцімто от в них була ключова роль. Але з іншого боку, ми ж розуміємо, що є сильніші, впливовіші країни в Європейському Союзі, які мають тим чи інші шляхи якось переконувати і все інше. Наскільки Італія зараз вбивається в оцей клуб головних країн Європейського Союзу? Чи, в принципі, вона там і була? Хоча, ну, Південь Європи, ми ж прекрасно знаємо, вони так специфічну роль відігравали в ЄС. Ну, зараз час просто дуже непростий. І для Євросоюзу в першу чергу, тому що це про єдність, про яку я казав раніше. І ті, хто беруть на себе відповідальність, зараз вони на коні, і там нікому ображатися, і нічого ображатися. Якщо Мелані переконала Орбана, як я вже казав, що там вивели на каву, а тут за келихом шампанського вдалося вмовити впертого Орбана, тому що, в принципі, їй є що запропонувати. І всередині Євросоюзу її аргументи видалися досить потужними. Тому тут же ж іще роль особистості теж дуже важлива насправді. Тому що хто кого представляє, тому що в неї є амбіції, в неї є політична воля, тому це дуже тішить, що вже ще одна країна, скажімо так, не хоче відсиджуватися десь в кулуарах, дивлячись, що відбувається, а хоче впливати на ситуацію у світі. І це дуже амбітно, і це прогнозовано позитивно. Зараз ще одну новину озвучу і попрошу вас її коротко прокоментувати. Якраз скидаю посилання редакторам, щоб ми встигли показати це на екранах. Європейська правда написала дуже цікаву новину про те, що українка очолила передвиборчий список однієї з партій в Латвії на виборах до Європарламенту. Вона стала номером один висуванкою цієї партії. Ця партія називається, не знаю, чи я правильно, якщо чесно, прочитаю,
Кустіба, а тут є переклад, Рух За називається він, Латвійська ліберальна партія, і звати висуванку Іванна Волочі, з Івано-Франківська вона протягом останніх 17 років вивчає питання ЄС, працює в європейських інституціях, і от, власне, етнічну українку Латвійська партія висуває. Я, чесно вам скажу, я не знаю, який рівень підтримки в цій партії, чи є шанси у пані Іванни, але все-таки символічно, сказали би ви кілька слів про таку новину? Ну, однозначно, тому що це знову ж фактор України. Українці продовжують в країнах Балтії бути модними. І це ще один зразок саме такого ставлення до нас, як до нації. І це не може не тішити. Дякую дуже за відповіді. На зв'язку з нами був Олег Рісний, політолог-міжнародник.